Всім привіт! З вами знову Трускавець Онлайн. І ми сьогодні знову у Бориславі. І темою сьогоднішнього випуску будуть бориславські ліфти. Більше 10 років у будинку по вулиці Володимира Великого, номер 171, не працюють ліфти у всіх трьох під'їздах. Сьогодні ми поспілкуємося з жителями цього будинку і вивчимо цю проблему досконаліше. Оцю колясочку з дітьми кожного дня, можливо, і пару раз в день звозять на перший поверх. Винахідливі мешканці цього дому використовують нішу ліфтових дверей як маленьку кладовочку. Як у вас ноги накачені? Ви хочете за скільки 15 років ходити пішки, накачені будуть? 15 років ви ходите пішки? А скажіть, будь ласка, причина, по якій не працює ваш ліфт вже 15 років? Причина? Тому що нема влади. Раз. Ніхто не хоче братися ще за ремонт. Треба робити перевірку, тому що час пройшов, 25 років пройшов, інспекція прийшла, пломбу поставили, бо треба ревізію робити. Ревізію не роблять, бо нема кому. Треба гроші. А ви звертались кудись? Ой, скільки раз. В сільраду писали листи. В сільраду? А що, ви рахуєте, що міська рада чи що? І яка вам відповідь приходила? Буде, буде. Буде, будуть гроші. За Рицькому ви писали, так? Угу. Тут писали, вже всі писали, так тому. А ще, будь ласка, ви за ліфт платите? Ні. А платили скільки, от, скільки часу, коли він не працював, ви платили ще? Він не працював. Ми ходили до міста, ходили. Але платили за ліфт? Як ми ходили до міста, ліфт не працював і ми не платили. Потім ми ходили за то. Нам включили трошки той міст. Ліфт півтора року попрацював і туди знову. Включили, депутат хотів бути. Перед виборами, так? Так. Ага. І що? А потім закинули і будьте здорові. Це питання піднімати, тому що якщо буде лише там двоє-троє чоловік, вони не зможуть зробити. А коли вже всі об'єднаються, розумієте, люди вже не вірили. Люди вже самі собі не вірять. Я вас дуже добре розумію, тому що це не лише проблема ліфтів, це проблема, ну можна сказати, чи тої ж дороги, чи тої ж води. Добрий день. Добрий день. А скажіть, будь ласка, як вам живеться вже стільки років без ліфта? Дуже-дуже зле. Знаєте, я ще так, як людина вже старша і хвора, не раз в магазину йдеться, по сходах йти дуже важко. Сердечникам то взагалі. У мене мама інвалід, то взагалі не можна ні вийти. Я кажу, ми самі, люди з діточками, з колясками, іти і наверха, і сюди, то є дуже важко. Ми зверталися, ми ходили, я особисто, сусіди мої, ми ходили ще до самих перших наших усіх можновладців. Віз і нині там. То вже все розкорочено. Нині, щоб зробити той ліфт, тоді вони коштували багато, ліфт коштував до 90 тисяч. Зараз, я не знаю, де місто візьме ті гроші, щоб його зробити. Але багато діточок маленьких є? Є досить. І колясочники є? І є колясочники. Ми з приводу ваших ліфтів. Ой, хлопці, ліфти – то є просто наше болюче питання цілого під'їзду і цілого дому, напевно. Тому що на років сім, а може і більше, ті ліфти не працюють і ніхто взагалі до того ніякого. Ходили скільки разів в міську раду і, при головах, ще що були до того часу. Взагалі, я не знаю, вони говорять, там є цілий перечень, що вони роблять, от у нас є перечень, що вони роблять, нічого не робиться. Під'їзди ми купували фарбу, самі красили, вони ніби дали робочого. Нічого ніхто, ніякі послуги не дає, дороги страшні. Я навіть не знаю, отут є ті, скільки магазинів, приватних магазинів, невже ті не можуть скинутися, поремонтувати хоч би ту дорогу? Жінка жила на 9-му поверсі, то ні разу не сходила в нас, аж померла, аж її знесли. І нікого то не хвилює. А тут подивіться, які сходи. Тут вилізти, я вже впала раз, люди падають. Порозмовляли з сусідами. Каже, що писали заяви, але ці заяви були датовані ще 2005 роком. Тому люди зневірили через те, що ця проблема, вона є постійною, вона є актуальною. І відповідь, яку надавали, що
Це все з часом буде зроблено, але це лише пусті обіцянки, а роботи проведеної жодної не було. Люди, нам необхідно об'єднатися, все в наших силах, і це потрібно нам. Все залежить лише від нас і все в наших руках. Поспілкувавшись з мешканцями будинку, ми завітали до підприємства, яке обслуговує ліфти. Як бачимо, підприємство само в не дуже доброму стані, тому такі ліфти. Є до вас пару запитань стосовно ліфтів. Це по вулиці Володимира Великого, 171 будинок, тут поруч. Вже більше 10 років не працюють ліфти. В чому причина? Того, що вони не працюють. Ну, там коштів нема, розумієте. Ліфти дуже дорогі в обслуговуванні і в ремонті. Розумієте, ми багато відремонтували ліфтів. Тут по Ковалєва, по Володимиру Великого дуже багато відремонтували, запустили ліфти. Я вам можу показати всі ліфти, наприклад, які задіяні, вони дуже в доброму стані. В доброму стані, так? Навіть ми машинні відділення, що малюємо, побілимо, що в доброму стані. А ті, що ще не задіяні, у нас просто коштів не вистачає. Послуги, які вам оплачують, ви їх виконуєте? Це 100%? 100%. 100%, так? Не може бути. Ліфт то є, розумієте, ліфт то є грузопідйомний механізм, якщо так по-простому сказати. Той час, коли люди платили за ліфт і він працював, чому за ці кошти не було ремонтів ліфта? Взагалі ліфтом ніхто не займався, тому що він просто його раз і опечатали, правильно? Такого я не знаю, Чому? Ну, 171 будинок. Я не знаю. Там же ж ліфт не постійно не працює. Не знаю, зато і не буду вам говорити, я не буду обманювати, я не знаю за той будинок. Поспілкувавшись з керівником, ми нічого нового для себе не взяли. І причина, по яким ліфти не відремонтовані, не була вказана. Все зводиться до того, що немає фінансів. Але ж люди на той час, коли ліфт працював, вони сплачували фінанси за послуги ліфта. І це були немалі гроші. Чому за цей час не був відремонтований жоден ліфт? І це не тільки в цьому будинку, по вулиці Володимира Великого, 171, але й багато ліфтів просто не працюють до цього часу. Звісно, можна сказати, що причина у пасивності чиновників та фірми, яка обслуговує ліфти. Але тут є дві складових. Тому що деякі люди не хочуть взагалі спілкуватися про їхні проблеми. І вони просто звикли до того, що вони мають. Але вихід може бути знайдений, коли люди, знаючи свої права, почнуть тиснути на чиновників, почнуть вимагати те, за що вони сплачують, і контролювати те, що роблять ці підприємства. З вами був Трускавець онлайн. Залишайтесь з нами.